за декілька місяців до ЗНО я зрозуміла, що в мене не виходить писати власне висловлення за всіма правилами, тому мої батьки допомогли мені знайти курси на урок. На щастя, за декілька днів там розпочинався курс написання твору, і я швидко на нього зареєструвалася. Менеджер Світлана допомогла мені розібратися, як і де я можу розпочати навчання. Щоп'ятниці з нетерпінням чекала на новий урок з надзвичайно талановитим викладачем Ганною Сукачовою. Хоча курси проходили у форматі вебінарів, ми з легкістю знаходили спільну мову у спільному чаті. На кожне своє питання я отримала цікаву та розгорнуту відповідь. Куратор Маргарита допомагала мені розв'язати різні технічні питання, а також нагадувала про нові заняття. Загалом я склала ЗНО з української мови та літератури на 195 балів, тому я щиро рекомендую курси на урок і бажаю кожному скласти ЗНО на 200 балів.